помню тот день, когда Владыка Алипий посвятила наместника Святогорской обители. И в конце службы мы пошли в пещерный храм Алексия Человека Божия и запели «Пропарь в Иордане крестишься Господи». Там даже иностранец какой-то был. И Владыка за все эти годы, мы вам очень благодарны, благодаря вам мы есть. Плохие, но хотим быть лучше. И Владыка, просим Боженьку, Божью мамочку, она крестила. Христи мне, давай. Ну похристи. Дорогие Владыка, за цих майже 30 років, наверное, на вашій пам'яті це може і не самі складні дні. Вже прийшли, ви відбудовували з руїн цю лавру. І зараз її намагаються перетворити в руїни. Але головне, що ви боретесь за те, щоб наші душі не перетворили в руїни. За нас молитесь, а ми молимось Богу за вас, щоб Господь вам дарував сили, терпіння, мудрості, крепості, сил. Нехай Господь сохраняє вас і зберігає на многі Божі. Спасибо, Господи. Що діватися? Все, Господи. Павловна, все, Господи. Поздравляємо вас з днем вашого намісничества. Хочеться побажати вам здоров'я крепкого. Досягнення тілесних. І цей день, ви не розказали, вам треба казати не слова поздравлення, а слова соболізнення. Ми хочемо вам сказати слова підтримки. Лавра зараз переживає, і ви, в частності, не саме просте, сложне время. Ми хочемо сказати, що ви не сам, ми з вами всі, браття, сестри, люди, які... Я не часто чую від людей слова такі, що ми були в лаврі, коли лавра процвітала, все було добре, було спокійне, мирне время. І зараз, коли лавра переживає складні такі времена, ми теж з лаврою, ми її не покидаємо. І скільки людей жило, живе, продовжує тут жити, всі з вами, всі вас підтримують і стараються допомогти, як можемо. І ми будемо старатися. Ми часто буваємо непослушні, але будемо старатися і справлятися. Саме головне з вами Божа Матір. Божа Матір, вона як наша мама, вона нас ніколи не лише. Вас не лише. Стоїть і зберігає і обитель, і вас, і братів, і всіх, хто тут живе. Прийміть від нас іконочку Святителя Іоанна. Святитель Іоанн своїми дитячими ножками не раз тут ходив по лавській землі. І зараз він теж стоїть перед Христовим Божим і молиться за лавру, за обитель, за вас, за нас всіх. Хай він буде вам крепким помічником і заступником вашому архіпасторському служінні. Ми вас дуже любимо, дуже переживаємо. Ми без вас ніяк. Хай Господь вас хранить. Іоанн Креститель, Святитель Іоанн, Божа Матір, Іоанн Затворник, всі святі. Хай вам допомагають і укріпляють вас в це складне время. І ми будемо допомагати, чим можемо. Справитися з много і лікарів. Многое благая лето дарует Бог, нам ясного неба, счастья и мира, мы вам желаем, нам многое Господа, нам многое, многое, многое лето, нам многое, многое. Пусть будет жизнь ваша только свет, и Божьей любви душа доживет. Для мира спасения и вечного света живите на многое, многое лето. На многое, многое, многое.